Що привело мене до мистецтва? Скоріш, мистецтво само мене веде за собою. Зображений повинен бути якомога подібнішим. І що найголовніше, він повинен подобатися собі на полотні. Тобто бути таким, яким він себе бачить. Бо насправді кожен бачить себе краще, тобто ідеальніше. А це людський факт. Кожна людина має унікальну родзинку, і її потрібно шукати та підкреслювати. Професійний художник-портретист – це свого роду психолог і фізіогноміст. Виставка користувалася успіхом, тому що тематичне, кольорове вирішення були незвичайними для того часу, і для миргородців, і для нас. Комусь подобалось. Комусь ні, а хтось казав, що сюрреалізм і абстракція – це авантюризм художника та капіталістичний прояв. Я одразу предложив совместну роботу, і Владимир согласився. Я вважаю, натхнення – це поняття відносне. Якщо є що сказати, підходь до полотна і малюй. Наполеглива праця сформує твою думку на полотні. Ця людина, яка малює художник, він уклав туди свою душу. І цю людину, яку він малює, теж його там душа.